Сьогодні символові напередодні свята Маковея, вже четверте, проводимо всеукраїнський футбольний турнір. В програмі свята футбольний турнір за участю двох команд з Волині, це Амако-Коваль, Амако-Ковальський район. І дві команди з Рівненщини, гостя Амако і Амако-Симонів. Дійство є компанія Амако. Амако визнаний лідер на ринку технологічних рішень сільськогосподарської техніки, будівельної техніки та комерційного транспорту. Хочу сказати, що завдячуючи компанії Амако та нашому земляку, голові наглядової ради Віталію Скоцику, щорічно соціальну сферу Гощанського району інвестується значна сума. Це на розвиток фізичної культури і спорту, зокрема футболу, соціальний захист населення, охорона здоров'я і освіта. Скажу, що в світі нічого просто так не буває, і в цьому році деякі з вас хотіли грати в турнірах рангом вище, але для того, щоб грати рангом вище, треба спочатку вигравати те, де ви граєте на сьогоднішній день. Хто грає в районі, треба вигравати район, хто виграває в області, треба вигравати в область. Далі можна рухатися вперед. Не можна стати доктором наук, якщо я спілкуюся. Треба стати спочатку кандидатом наук, потім доктором і таким чином рухатися. На шортах, які у вас сьогодні на грудях, можливо, в наступному році замість надрабанку буде там те саме, що у вас є на всі груди. В крайньому разі ми так говоримо сьогодні з футбольним клубом. І я думаю, що вже в найближчому часі у Симонові з'являться відомі футбольні імена на цьому стадіоні, але президенту клубу Амако Симонів треба попрацювати над тим, щоб він привів газон в порядок до нормального рівня, щоб ви грали на належному газоні, не думали про те, що можна поламати ноги, тому що, ну, ви бачите, тут гравці вже є яскраві, а газон далеко ще не той. Через те, Роман, якщо от в наступному році в нас не буде другого газона, а всі ресурси вам до цього даються, то прийдеться нам шукати другого президента місцевого футбольного клубу. Тому успіхів вам, грайте, хай вам це приносить задоволення, а мені наснаги, щоб я міг це все фінансувати багато років уперед, і щоб від цього було всім хороший результат. Тому гарної гри. Добре, усім здоров'я. Розумію, що ви вже хочете поганяти, пограти, виграти, тому менше слів, більше справи. Успіхів вам, і хай переможе найкраще. Спасибо.